У Луцьку на проспекті Грушевського вантажівка наїхала на пішохода. Львів'янин 86 років одержав ушкодження. Його евакуювали з-під вантажівки рятувальники. Бригада швидкої проводила реанімацію. Втім, на жаль, чоловіка врятувати не вдалося. Він загинув. Як стало відомо згодом, львів'янин проходив дорогу поза межами пішохідного переходу. 57-річний водій вантажівки МАЗ здійснив наїзд на пішохода 86-річного жителя Львова. Пенсіонер перетинав проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Від отриманих травм він загинув на місці. Водій же за кермом був тверезий. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.